21 людина загинула в Росії внаслідок зіткнення пасажирського потяга і автобуса. Трагедія сталася в Володимирській області. На станції Покров на залізничному переїзді раптово заглух пасажирський автобус, який прямував із Казахстану до Москви. Його протаранив потяг з сполученням Санкт-Петербург-Нижній Новгород. У момент аварії в салоні автобуса перебували 56 пасажирів. За попередніми даними, водій порушив правила дорожнього руху, виїхавши на заборонений сигнал світофора.